вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас у студії працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. Не чекайте вказівок зверху, а проявляйте ініціативу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль порадив місцевій владі ухвалювати власні рішення у боротьбі з короною. Замість 5 одиниць на Дніпропетровщині об'єднали диспансери та створили єдиний протитуберкульозний заклад. Рішення ухвалили на позачерговій сесії Дніпропетровської облради. 51 тисяча гривень за їзду на підпитку та позбавлення прав на 10 років. Сьогодні в Україні набрали чинності нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. 5 бронзових медалей привезли з Харкова дніпровські батутисти. Завойовані нагороди спортсмени присвятили своєму наставнику. І про це та інше більш детально. Штрафуватимуть безжально. Відсьогодні зросли штрафи за порушення правил дорожнього руху. Грошове покарання збільшили і для водіїв, і для пішоходів. Зокрема, значно зросли штрафи за кермування авто в нетверезому стані, перевищення швидкості та перехід дороги в невстановленому місці. Таким чином, розраховують законотворці, зможуть трохи зменшити статистику смертності на автошляхах. Торік у дорожньо-транспортних пригодах в Україні загинули більш як 3,5 тисячі людей, в області понад 300. Чи спонукатимуть нововведення до уважності водіїв і пішоходів? Сьогодні перевіряли патрульні, у рейді побувала і знімальна група відкритого. Патрульні Дніпра озброїлися трукамами та вийшли на патрулювання. За кілька хвилин вже є перший порушник. Управління патрульної поліції вийшов лейтенант Кавалєренко, ведеться відеофіксація. Чоловік їхав зі швидкістю 95 кілометрів на годину. Це на 45 кілометрів більше, ніж дозволено на цій ділянці дороги. За це порушення водію доведеться викласти 340 гривень. Якби перевищив швидкість на 50 кілометрів і більше – 1700. Водій «Тойоти» погоджується сплатити штраф на місці. Відсьогодні не дотримуватися правил дорожнього руху стало дорожче. Штрафи зросли в рази. Сподіваємося, що ці цифри вже підвищить рівень безпеки на дорогах, тому що ми маємо дуже неприємні цифри. Так, щотижня близько сотні ДТП без потерпілих і ще 20-30 ДТП з потерпілими стається за 7 днів в місті Дніпро. Не пройшло 10 хвилин, знову порушник. Водій знову перевищує швидкість. Його зупиняють, однак він, побачивши телекамери, тікає. Утім, далеко втекти не вдалося. Водія зупинили та виписали штраф. Інспектор патрульної поліції Юрій Коваліренко каже, в аваріях, що стаються через недотримання швидкісного режиму, зазвичай найбільше постраждалих. Страшніші за водіїв-гонщиків можуть бути лише нетверезі. Тепер їх каратимуть кругленькими сумами, штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керувати авто на рік. Якщо водія спіймають на підпитку за кермом втретє, йому доведеться сплатити вже 51 тисячу та на 10 років забути про водійські права. За зміну з моїм напарником ми оформили 5 протоколів за статтею 130. 130 – це у нас керування транспортним засобом водієм, який знаходиться в п'яному вигляді. Від сьогодні 510 гривень штрафу доведеться викласти за непристебнуті ремені безпеки, відсутність шолому мотоцикліста, порушення правил переїзду, перехрест, зупинок, а також за проїзд на заборонений сигнал світлофора. Також сумою каратимуть за водіння автівки, що не зареєстрована або не перереєстрована в Україні. За порушення ПДР доведеться платити більше і пішоходам. Порушення правил пішоходам, порушення дорожнього руху пішоходами буде збільшення штраф, якщо раніше це було попередження або 51 гривня, сьогодні це 255 гривень. Пішоходи від таких ініціатив не в захваті, утім більшість розуміють їхню причину та розраховують, учасники руху стануть більш законослухняними. Чуть-чуть поможуть, платити не хочеться. Якщо вони не можуть зняти то с водителей, то с пешеходов они штраф снимут. Чаще всего я видел это, как учился внизу рабочий, там переход КТБ и в основном бабушки старенькие бежали на красный. В любом случае это мировая практика, да, штрафовать. Вся Европа так живет, да, вот я только оттуда, и очень все это зарегулировано з одної сторони, да, з другої сторони штрафи все-таки дисциплінірують. Чи будуть штрафи дієвими, цікаво і патрульним Дніпра. Зараз же вони змушені констатувати. Торік на території Дніпра та дорогах, які обслуговують в області, сталося майже 700 ДТП з постраждалими за участі пішоходів. В аваріях загинули 116 людей, травмувалися 632.
А загалом на території області у 2020-му зафіксували понад 12,5 тисяч ДТП. І це на 13% більше, ніж було роком раніше. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Як облаштовують парковки, як фіксують порушення і евакуюють автівки? Дніпро поділився своїм досвідом з організації паркувального простору. До обласного центру приїхала делегація представників місцевого самоврядування з 5 українських міст. Що їм показали та про що розповіли – дивіться далі в сюжеті. Комфортно та зручно у Дніпрі мають почуватися і пішоходи, і водії. Тому кілька років тому наше місто першим в Україні створило службу контролю за парковками. Щодня за дотриманням правил спостерігають 45 муніципальних інспекторів, перевіряючи, як водії прилаштовують свої автівки. У разі потреби виписують кермувальникам штраф або викликають евакуатор. Інспектори кажуть, кожного дня транспортують на штрафмайданчик до півсотні машин-порушників. У нас є передовий досвід використання і цифрових технологій, інформаційних технологій. Ми перші в Україні, хто запустив платне паркування, яке дозволило розвантажити центральну частину міста. Ми запровадили ефективний спосіб контролю та взаємодії з водіями. Інспекція по контролю за паркуванням працює у Дніпрі 2,5 роки. Подивитися на здобутки та обмінятися досвідом до нашого міста приїхали представники Полтави, Житомира, Вінниці, Києва та Миколаєва. Візитерам показали парковки, розповіли, як оплачуються послуги з паркування, як інспектори фіксують порушення і проводять евакуацію на штраф майданчик. У міськраді кажуть, механізм повернення авто простий. Треба сплатити штраф і мати при собі документ, що посвідчує особу. І пишеться номер машини, потім фамілія, ім'я, ім'я нарушителя, мобільний номер його і висвітлюється вже сума евакуації. Сікідіп настояв 1-2 і третій платіжці йде штраф. Після екскурсії гості поділилися враженнями. Кажуть, їм сподобався комплексний підхід до організації паркувального простору. Зокрема, представник Миколаєва розповів, зараз вони вирішують ті ж самі проблеми і їм дуже згодиться досвід Дніпра. У нас є дуже велике бажання запровадити дані правила з паркування в своєму місті. Це дасть змогу більш розвантажити завантаженість транспортними засобами центр міста. І більш буде привабливий наш і центр міста, і взагалі місто в цілому для пішоходів, для гостей міста. Підсумовуючи візит, представники інспекції з питань паркування міськради Дніпра відзначили, за останні кілька років нас видимо поменшила кількість паркувань на пішохідних переходах та на зупинках громадського транспорту. А торік до міського бюджету потрапило майже 40 мільйонів гривень штрафів за неправильне паркування. Марія Трибушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». З водою та водовідведенням у Кам'янському мешканці будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастелло тепер не матимуть проблеми з водопостачанням та й каналізаційні стоки у дворі більше не з'являтимуться. У місті реконструювали комунікації, тепер, запевняють у міськраді, люди забудуть про комунальні проблеми. Мешканці двох будинків на вулиці Гастелло у Кам'янському багато років мали проблеми із водопостачанням та водовідведенням. Люди, які живуть на верхніх поверхах, часто сиділи без води по кілька днів. Старі комунікації потребували ремонту. Однак санаторій Придніпровський, на балансі якого вони перебували, відновлювати їх не міг. Сергій Васильович живе у 18-му будинку багато років. І як воно у будь-який момент залишитися без води, добре знає. Каже, від цих проблем вже втомився. Було слабе давлення, допустимо, 2-3 етажа є вода, а вище вже води не було. Прошлого десь за 4 не було. Що відключали, було, щоб по 3-4 дні не було до самої води. Від негараздів з водопостачанням та водовідведенням місцеві потерпали щонайменше 10 років. Утім, зараз люди забудуть про проблеми, переконують керманичі Кам'янського. У місті розробили і реалізували проєкт з реконструкції мереж. Ми розробили проєкт реконструкції водоснабження, водоотведення домов по вулиці Гастелло 17-18. Він предусматрює будівництво водопроводу і каналізації, а також двох насосних станцій – водопроводу і каналізації. На сьогоднішній день водопровод врізан в дома центрального водопроводу і також каналізація збрасується через насосну станцію горводоканалу в центральну каналізацію. Комунальники стверджують, комунікації двох будинків по вулиці Гастелло переобладнали. Тепер вони не приєднані, як раніше, до санаторію Придніпровський. Для цього збудували каналізаційний колектор, а ще насосну станцію.
встановлена насосна підкачувальна станція відомої фірми «Грюмфос», яка в літній час, коли падатиме тиск води в будинках, вона буде забезпечувати стабільний тиск в 10-поверховому будинку і 5-поверховому. Мешканці обох будинків задоволені. Кажуть, тепер зникне потреба тримати вдома кількаденний запас води. Їхня багаторічна проблема залишилася в минулому. Вікторія Панченко, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». За попередню добу в Україні виявили понад 11 800 недужих на корону, ушпиталили майже 5 тисяч українців. Найбільше інфікованих у Києві, Львівській, Одеській, Вінницькій та Харківській областях. За минулу добу зафіксували і антирекорд за кількістю померлих з початку пандемії від ковіду – 289. До цього найбільший показник смертей нотували торік у грудні. Зростає число нових хворих і на Дніпропетровщині. За добу ковід діагностували у 539 людей. В антилідерах за кількістю заражень залишається Дніпро. Щодня збільшується кількість коронавірусних пацієнтів у лікарні Мечникова. І це говорить про посилення третьої хвилі коронавірусу. Медики наголошують, з кінця лютого число хворих збільшилося в 3 рази. Причому перебіг недуги все тяжчий. Вже зараз ковід-центр лікарні Мечникова працює на повну потужність, а реанімація, ковід-реанімація просто переповнена. Вона розташована на території реанімаційного відділення, яке було взагалі розраховано на 6 ліжок. На сьогодні там 25 пацієнтів знаходиться. Це тяжкі пацієнти, кисень залежні. Проявляйте ініціативу і ухвалюйте власні рішення. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав представників місцевої влади не чекати вказівок зверху, а боротися із пандемією коронавірусу, зважаючи на ситуацію в кожному регіоні. Каже, для цього в них є всі повноваження. А ще попередив, карантин в Україні посилять, коли 13 областей опиняться у червоній зоні, бо поширення хвороби набирає обертів і в багатьох регіонах різко зросла кількість нових випадків. Бачите збільшення хворих, бачите збільшення госпіталізацій, запроваджуйте додаткові обмеження. Я розумію, що це іноді може бути непопулярно, але популярність точно не може бути важливіша за життя людей. Тим часом на Дніпропетровщині імунізували вже майже 5 тисяч жителів, зробили щеплення лікарям і медсестрам, які щодня контактують із хворими на ковід. Тепер вакцинують інших медиків та викладачів медичних навчальних закладів. 17 березня перша хвиля вакцинації докотилася й до обласного психіатричного центру з лікування залежностей. Імунізували там майже 60 людей. Тему продовжить Вікторія Журавель. Спочатку анкетування, потім медогляд. Таку процедуру перед щепленням обов'язково проходять всі пацієнти. Почуваєте себе сьогодні добре? Так, отлично. 36,6. Лікарка Дар'я Моренко ділиться, на цей день чекала від старту кампанії імунізації від ковіду. Хочеться скоріше побідити вже ту епідемію, хочеться путешествувати, знизити ризики заболіти для себе, для близьких. І поки Дар'я чекає своєї черги, вже зробили щеплення лікарці Світлані Бацокіній. Весь процес менше хвилини, а місце уколу заклеїли пластером із малюнками. Отлично, все, не больно. Дівчина вже перенесла хворобу, тому каже, вдруге хворіти не хоче, втім доповнює, чимало її колег відмовилися від щеплення. Це низького рівня образованості у нас, в принципі, в населенні. У нас більше довіряють інстаграм-блогерам, які говорять, що це чіпірування, ніж що це ефективна і доказательна медицина. Цього дня вакцинували медиків обласного психіатричного центру з лікування залежностей та майже 40 працівників лабораторного центру. Продивилися всіх фахівців, які підлягають щепленню, багато перехворіли вже, в когось є антитіла, але ж велика група людей, які мають бажання щепитися. Після щеплення пацієнтам радять відпочити з півгодини під наглядом медиків. Наступну дозу препарату вводитимуть у період від 1 до 3 місяців. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Вакцинація триває, її називають єдиним шансом зупинити пандемію корони, але коли в інших країнах кількість щеплених вимірюється мільйонами, в Україні їх трохи більше 50 тисяч. Щеплення роблять вакцини AstraZeneca, яка виробляється на індійському заводі, однак наразі щонайменше 18 країн призупинили кампанію з імунізації цим препаратом. Все через пересторогу щодо утворення тромбів після щеплення. Наскільки безпечна індійська вакцина та чи є загроза зупинення щеплення в Україні? Про це говоритимемо сьогодні з провідною консультанткою Східного департаменту Національної служби здоров'я України Аллою Толчинською. Пані Алло, вітаю вас. І, власне, дякую, що завітали сьогодні на відкритий. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от ви самі вакцинувалися і чи плануєте? Я планую, обов'язково планую вакцинуватися, але я поки не вакцинувалася, тому що в першу чергу зараз вакцинуються врачі. Врачі і військовослужбовці, які знаходяться на передовій. В українців є чимала недовіра до вакцини AstraZeneca. Розкажіть трошки про неї. Чи дійсно вона така небезпечна, чи це просто результат того, що люди не обізнані? Ну, у українців завжди є сумнення по поводу всіх вакцин. Наскільки я пам'ятаю, скільки не вакцинувались. Вакцини – це не так просто производити їх. Тобто производство вакцин во всьому світі, воно достатньо локально організовано, і немного совершенно заводів і производителей, які роблять вакцини. Завод в Індії, він достатньо сучасний і зарекомендував себе дуже добре у всіх країнах. Він производить різні вакцини, не тільки від коронавірусу. Він производить вакцину від кори, від дифтерії, тобто від різних. І багато країн купують ці вакцини. От цю вакцину, яку зараз в Україні отримали, її купила Канада, Британія. Абсолютно повне довір'я к заводу, к производителю. В Україні загроза призупинення щеплення через те, що пересторога існує щодо утворення тромбів після цього. Якщо подивитися статистику, скільки умерло від коронавірусу, скільки тромбозів було після самого заболівання, то ці цифри совершенно невозможно сравнювати. Хоча у кожної вакцини, у кожного медикаменту, у таблетки любої, навіть у вітамінів, добавки, вітаміни, все що угодно, які чоловік приймає внутрі, може бути алергічні реакції, може бути непереносимість якогось компонента, то ли вакцини, то ли лікарств. Тому такі випадки можуть бути від всього, не тільки від вакцини. Кому варто робити щеплення, кому ні, і як підготуватися до цього? Вакцинація рекомендована цією вакциною всім громадянам старше 18 років, і шанси не заболіти дуже високі. Вакцина ефективна, вакцину колять во багатьох країнах, різні вакцини, і тому всі, хто хоче, це, звісно, вибір індивідуальний кожного людина, але я думаю, що особливо людям старше 60, навіть 60-70 років, це їх шанс пожити ще. Сам головний санітарний лікар України Віктор Ляшко захворів на коронавірус після щеплення. Які взагалі побічні ефекти можуть виникнути після самого щеплення? Роль вакцини і от її місія, да, виробити у чоловіка антитіла. Тобто, будь-яка вакцина викликає у чоловіка не подобие заболевания, а хотя бы реакцию на эту вакцину. И когда у нас болит место инъекции, когда болит голова, может подняться температура, это хорошо. Потому что вы четко понимаете, что укололи вам не воду, а именно вакцину. И вы на нее отреагировали. И это хорошо. Организм опознал то, что ему ввели, выработал антитела. И когда в следующий раз к вам придет вирус настоящий, то организм этими антителами защитит вас от этого вируса, и вы не заболеете тяжелой формой. Поэтому вот такие реакции, которые могут быть после вакцинации, это нормально. Ну що ж, пані Алло, дякую, що завітали на відкрите, і дякую за змістовну розмову. Спасибо за приглашення, і я желаю всім здоров'я, і я дуже хотіла би, щоб ми всі в ближайшее время вакцинувались. Нагадаю, що сьогодні гостем у студії була провідна консультантка Східного департаменту Національної служби здоров'я України Алла Толчинська. Говорили про безпеку індійської вакцини та чи є загроза зупинення щеплення в Україні.
На Дніпропетровщині об'єднали 5 диспансерів та створили єдиний протитуберкульозний заклад. На позачерговій сесії Дніпропетровської обласної ради депутати приєднали всі установи до Криворізького диспансеру. До нього увійшли Дніпровська фтизіатрія, тубдиспансер Кам'янського, обласний дитячий спеццентр та дитяча фтизіопульмонологія. Навіщо таке укрупнення і що зміниться? Галина Гусак розкаже. За 90 рішення прийнято. 3 тубдиспансери і 2 дитячі оздоровчі заклади Дніпропетровщини тепер будуть однією структурою. Осередок – Криворізький диспансер. Адже саме там рівень захворюваності на туберкульоз найвищий у регіоні. Таке об'єднання через державну стратегію розвитку меддопомоги. Вона передбачає єдиний протитуберкульозний заклад у кожному регіоні. Лише його фінансуватиме Національна служба здоров'я України. Така державницька позиція, яка дозволить організувати допомогу медичну для пацієнтів ефективною, безперервною і саме в тих місцях надання допомоги, де це буде потрібно пацієнту. Ми в першу чергу переймаємося саме за пацієнта, тому пацієнти зможуть отримувати допомогу, а заклади охорони здоров'я зможуть отримувати гроші з держави. Це виключно юридичне об'єднання з метою того, щоб з 1.04 всі ці заклади могли отримати фінансування відповідно до пакетів НСЗУ, що дозволить забезпечити лікування хворих на туберкульоз. Після об'єднання всі протитуберкульозні заклади Дніпропетровщини працюватимуть як зазвичай, запевнили керманичі області. Усі 5 установ залишаться на своїх місцях та надаватимуть допомогу хворим. Жоден із цих закладів ні в Кам'янську, ні в Дніпропетровську, ні в Кривому Розі не перестане працювати. Вони всі як працювали в штатному режимі, так і будуть надалі працювати. Єдиний протитуберкульозний центр Дніпропетровщини надаватиме медичну допомогу мешканцям будь-якого населеного пункту регіону. До цього центру також будуть входити не тільки ті служби, які будуть здійснювати лікування, але й ті служби, які будуть здійснювати реабілітацію, в тому числі і дітей. Відтак, за словами очільників регіону, після об'єднання тубдиспансерів ні для лікарів, ні для пацієнтів нічого не зміниться. Медперсонал звільняти не будуть. Галина Гусак, Олександр Вернегору, Open News, телеканал «Відкритий». Підірвали банкомат та вкрали гроші. Сьогодні вночі у Дніпрі стався вибух у відділенні Ощадбанку на проспекті Поля. За словами поліціянтів, підривали апарат із купюрами. В результаті вибуху будівлі розтрощило стіни та вікна. Як кажуть свідки, зловмисників було двоє. Ті швидко забрали касети з грошима та втекли. У банку ще підраховують збитки. Попередньо фінустанова втратила майже 350 тисяч гривень. Гроші, як і сам банкомат, застраховані. Наразі поліція шукає грабіжників. Не сколько украли, сколько вреда нанесли тем, что разбомбили отделение. Ну, отделение временно будет обслуживаться клиенты отделения на соседнем отделении, пока не восстановится целостность отделения. Клієнтів обслужувати будуть, закривати його зовсім не будуть. Слідчі Дніпровського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. Документ набрав чинності. Президент України підписав закон про кримінальну відповідальність за сексуальне домагання дітей. Відтепер в українському законодавстві є чітке визначення поняття «дитяча порнографія». І покарання чекатиме на зловмисників, навіть якщо акту насильства не було. За грати запроторюватимуть за перегляд, виготовлення, придбання та продаж дитячого порно або примус неповнолітніх до створення такого контенту. Як це може бути виявлено? Наприклад, є історія пошуку в браузерах, в комп'ютері зберігається інформація щодо сайтів, які ви відвідували. І відповідно, якщо буде вилучено ваш комп'ютер і встановлено там ще якимись доказами, що ви саме там перебували в цьому місці і дивилися відповідні сайти, то вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності.
І до новин спорту. 5 медалей з бронзовим відтінком. Таким виявився здобуток дніпровських спортсменів на чемпіонаті України зі стрибків на батуті. На турнірі у Харкові вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Денис Стелюк виборов бронзу в індивідуальних змаганнях, а в командному жіночому турнірі на третю сходинку п'єдесталу піднялися Євгенія Дяченко, Ванеса Вініченко, Ніка Мойсеєва і Поліна Коваленко. Спортсмени кажуть, ці медалі присвятили своєму наставнику Олександру Вінокурову. 16-річний вихованець місцевої спортивної школи Денис Телюк показує нам свою колекцію медалей. Зізнається, кожна з нагород пробуджує в ньому приємні спогади. Це моя перша медаль чемпіонату України 15-му році була. Це моя друга медаль в 16-му році. Теж на чемпіонаті України. От остання медаль. Цю медаль хлопець здобув тиждень тому на командному чемпіонаті України в Харкові. В індивідуальних змаганнях він став бронзовим призером і виконав норматив майстра спорту України. Це була неочікуваність. Я просто зайшов на сітку в фіналі команд індивідуальних прыжків і зробив те, що планував. Саме складну комбінацію. Із нагородами повернулися додому і дівчата. В командних змаганнях серед жінок на третю ступень п'єдесталу піднялася і 14-річна Ванеса Вініченко. Спортсменка розповідає, вони з подругами по команді постійно тримали кулаки одна за одну. Ми дуже сильно хвилювалися, коли останній учасник прыгнув на батуті із нашої команди. І ми там всі просто держали кулачки за останнього чоловіка, щоб він добре відпрыгнув, і ми зайняли місце. Цей успіх спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 присвятили своєму вчителю і наставнику, заслуженому тренеру України Олександру Вінокурову, який пішов із життя 11 березня. Дуже жалко, що так не стало внезапно. Ну, це постійно, коли приходжу на тренування з понеділка. Ми зараз сидимо і чекаємо, зараз він зайде, зараз він зайде, все добре. А потім розуміємо, що немає більше такого хорошого чоловіка. Це був чоловік, дійсно. Діти його любили, і спорт розвивався, і всевозможне питався. Ну, я, як председатель школьно-родительського комітету, питалися, щоб школа була спортивна і нормальна. Родоначальник стрибків на батуті в нашій області виховав понад 50 майстрів спорту. Його підопічні ставали чемпіонами і призерами всеукраїнських та міжнародних турнірів. Тепер справу наставника продовжують його учні і соратники. Все посвящається його пам'яті. Олександр Федорович воспитав за роки своєї роботи більше 50 майстерів спорту України, майстерів спорту міжнародного класу. І зараз наша задача адміністрації ДЮСШ-2 – підтримати рідних, близьких, підтримати його жену, яка теж працює тренером, дочь, і щоб всі ми вместе продовжували славне діло Олександра Федоровича. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер перед вами – 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!